Володимир Данилюк і Юрій Блізло – інструктори програми «Перший контакт» громадської організації «Група активної реабілітації». Вони працюють із людьми, які отримали травму спинного мозку і зараз пересуваються на кріслі колісному. Допомагають їм адаптуватися до нового способу життя, вчать користуватися кріслом і пересуватися на ньому, а також показують, як самостійно обходитись у побуті. Сьогодні інструктори працюють із бійцями в обласній психоневрологічній лікарні. 27-річний Михайло Дудич зі Львівщини. Чоловік отримав поранення на запорізькому напрямку у вересні минулого року. Володимир показує Михайлу, як пересідати з крісла колісного на кушетку. Нахиляємося, віджимаємося і пересідаємо. Ще одна вправа на рівновагу. Це допоможе бійцю оминати перешкоди під час руху на вулиці. Тепер чуть-чуть опусти ноги. Отак, тримай. Він потрібний для того, щоб долати перешкоди, високі бордюри, бруківку. Часто ми перемішаємося з таким способом, щоб передні колесика не застрягали. Це потрібно, щоб полегшити їзду в наше середовище, бо в наш час трошки є проблеми з доступністю. У Тернополі Михайло проходить реабілітацію 2 тижні. Каже, довелося навчитися всього з нуля – від походу в туалет до прогулянки на вулиці. Наново вчився вдіватись, наново вчився їздити на тому кріслі, все наново. Виїжджав на двір, все нормально, з тим воно набагато краще. Перше трохи боявся, тепер вже краще. Інструктор першого контакту Володимир Данилюк пересувається на кріслі колісному 5 років. Каже, травму спинного мозку отримав під час аварії. Програма «Перший контакт» працює по такій програмі «Рівний рівному». Коли травма в мене вже протягом 5 років, я маю свій власний досвід. І ми навчалися, і ми маємо певну інформацію, яку ми можемо надавати, певну медичну інформацію, певну свій досвід передавати цим людям. І щоб їх покращити стан, щоб вони не перебували в ліжку довго, не засиджувалися на новому місці, але знали, як жити активне життя. Психоневрологічна лікарня співпрацює з інструкторами першого контакту 9 місяців, каже завідувач нейрореабілітаційного відділення Петро Скобляк. Регулярно в нашому відділенні проходить реабілітацію від 4 до 8 пацієнтів з ураженням спинного мозку, так? З різним типом ураження, з різним рівнем ураження. Вони приїжджають до нас регулярно і на власному прикладі вони показують, діляться досвідом, допомагають в переміщеннях, допомагають нам працювати з такими пацієнтами. Вони відповідно проводять свої заняття. Це можуть бути групові заняття, це можуть бути заняття тренер-наставник плюс ерготерапевт. І, відповідно, наші послуги є набагато якісніші і ефективніші. З інструкторами працює і Вадим Носик із Харкова. Боєць отримав поранення під час мінометного обстрілу в Мар'їнці на Донеччині. Сьогодні чоловік вчиться пересідати з крісла колісного в автомобіль. Одну в салон, одну на землі лишаю. Хтось береться, чіпляється, тут такі є ручки, хтось за руля. Ну, а я за сідушку. Ну, це як на кушетку, знаєш, зручно. Так, підсунувся, нахилився, бачиш, корпус. Так, так. І переклав дубцю. Закинув ногу, сів, поправив, ти за кермом вже, все. Коляску можна скласти в салон і поїхати собі. От. Ручне управління, газ, тормоз. До себе газуєш, від себе гальмуєш. До поранення Вадим водив автомобіль. Зараз, каже, боєць звикає до ручного керування. Навчився пересідати, хлопці вон допомагають, вчать. То все так нормально. А ну їздить ще, не, ну, їздив, то ну, далеко так по городу ще не їздив. Страшно. Тож привик до такої механічної коробки, а до цієї ще ні. Інструктор першого контакту Юрій Влізло каже, з початком повномасштабної війни збільшилася кількість людей із травмами спинного мозку. Працюючи тут і в лікарні, вже надали свої послуги біля 30 чоловікам, але ну, наш напрямок не тільки в одній лікарні. Це є 9 лікарень, які зараз, в яких є наша взаємодія з нашою організацією, підписані меморандуми. Це Львів, Волинь, Луцьк, Дніпро, Київ. Ну, Вінниця, і тільки все робимо для того, щоб збільшувати свій вплив і свої надання своїх послуг.
Юрій Влізло розповідає, громадська організація «Група активної реабілітації» має багато напрямків, за якими працюють із людьми з травмами спинного мозку. Це табори активної реабілітації, консультації з облаштування житла та навчальні семінари. Окрім цього, реалізовують різні проєкти для людей з інвалідністю. Все це роблять за грантові гроші. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.